вітаємо! Це супермаркет насіння і наша рубрика «Культура в полі». У цьому відео ми покажемо вам, як росте в теплиці томат «Пінклер» від компанії «Хазера». Томат розовоплідний, здебільшого середнього розміру, але є і крупні плоди. Добре облиствлений. Середня висота однієї рослини приблизно 170-180 см. На рослині, на одному кущі, можемо порахувати китиці. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Приблизно 5 китиць. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити вихід нових відео.